сказав, думаю, що вона молодша. В Києві народилась Українська ССР, яка називалась тренер, суддя, функціонер, заслужений майстер спорту Радянського Союзу 1970. Так само в Українській РСР ще було. Це український радянський хокеїст, правий. Володар золотого м'яча 2004 року. Давайте отпусками привітаємо наших зірок. Ірина Дірюгіна, Дмитрий Христич та Андрій Шевченко. І сьогодні це найочікуваніше відкриття трьох найсильніших, найкрасивіших представлених видів спорту. Сьогодні відкривається 32-га, 33-та і 34-та зірка на нашій площі зірок. Мені дуже хотілося, щоб ці три види спорту були представлені в Україні і надалі в найкращому виді, і ви прославляли нашу Україну і давали наснагу для нашої молоді. І так, урочисте відкриття першої зірки — Ірина Дірюгіна. Ваші оплески, друзі! Неперевершена чарівна Ірина Дірюгіна відкриває свою зірку. Друзі, гучніші ваші оплески! Пані Ірина Дірюгіна! Нашої художньої гімнастики на нашій площі зірок. Дмитро Христич, ваші області! Масяйла і хокейна зірка на площі зірок. Нас більше більш видів спорту відкриваємо для вас знову. Дмитро, друзі! Національної команди України, улюбленець усіх вболівальників — Андрій Шевченко. Друзі, ваші оплески! Фільмуйте цю мить! Дуже приємно, що в одному ряді ми привітаємо їх. Дякую. Вручайте і ви свої подарунки нашим зіркам. Дуже приємно, що так багато людей цінує вас і шанує своїми.